Чого хоче Путін? Російський президент, як виявилося, має своє бачення відродження нормандського формату. І в ньому вимоги до України. Мовляв, Київ має виконати те, про що лідери нормандської четвірки домовилися раніше. А це і особливий статус Донбасу і амністія для бойовиків. При цьому про зобов'язання Росії, котрі вона і не думає виконувати, не обмовився ні словом. А найперше – це зупинити вогонь і вивести російську армію з окупованих територій. Мы пошли на этот компромисс, чтобы закон о особом статусе Донбасса был имплементирован на временной основе в день голосования, а на постоянной основе после подведения итогов и подтверждения результатов соответствующими структурами ОБСЕ. Ну так надо это сделать в конце концов, надо как-то это оформить. Цю заяву в Офісі українського президента поки що не коментували. Раніше Володимир Зеленський говорив, що він проти особливого статусу для Донбасу і повної амністії для сепаратистів. Те ж саме повторив і особисто Путіну, коли вони говорили по телефону.